В Одесі 20-та година, в ефірі 7-го каналу «Новини», в студії працює Ігор Буренко. Вітаю вас, і ми підводимо інформаційні підсумки дня. Чоловік випав із вікна обласної клінічної лікарні в Суворовському районі Одеси. Цю інформацію підтвердили в Нацполіції. За попередньою інформацією, 53-річний загиблий знаходився на 5-му поверсі. Обставини інциденту з'ясовуються. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство» з позначкою «Самогубство». На суднобудівній вулиці знайшли труп 43-річної жінки. Вона перебувала у розшуку, як зникла безвісти з 17 жовтня. Тіло виявили із зв'язаними на спині руками і з незначними подряпинами. Жінку знайшли у закинутому складському приміщенні. За інформацією поліції, ознак насильницької смерті не виявлено. Ушкоджень на її тілі, які могли б спричинити смерть, виявлено не було. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. В рамках цього провадження призначено низку експертиз для встановлення причин смерті жінки. Адвокат одного з підозрюваних у замаху на Олега Михайлика Торніке Герасіна звернувся до Європейського суду з прав людини. Він вбачає ознаки тортур в умовах утримання підзахисного. Запевняє, за станом здоров'я Герасіна не можна тримати у в'язниці. Существує порядок, существує класифікація, класифікатор заболівань, де указані заболівання, коли лицо підлежить уже осуджене, підлежить освобожденню від відбування наказання в результаті перечня болезні. І діагнози, і болезні Торніке, вони підпадають під такий перечень. Тоді встає питання, як можна ізбрати міру пресечення в виді содержання під стражею чоловіку, який в послідовщому і не може відбувати наказання, навіть якщо він буде признан виновним. Во-первых, мой муж не дееспособный. Он в руках практически ничего не может держать. И все за него делаю я и близкие люди. Торнике не то что двигаться, он не может самостоятельно ничего делать. Может только разговаривать. Родичі двох інших підозрюваних у замаху Лаші Герасіна та Манучара Варшанідзе впевнені, речові докази, знайдені правоохоронцями, хтось навмисно підкинув. Положить пістолет на гладильний доступ і тільки слегка прикрити полотенцем, це дуже смішно. Ми всі з вечора знали, що Манучара вже в чому-то підозрювають, що вони вже в відділенні, знали його братя, знали його друзя. Вони б винесли весь дом, і ніхто б там пістолет не держав. Гине живий вантаж. На території одного з терміналів Чорноморського порту у вантажівці без води та їжі вмирають вівці. Тварин везли до Турції, однак в останній момент покупець відмовився від живого товару, який поромом повернули до України. Через проблеми із контролюючими органами приблизно 300 вівець перебувають на території порту. Погодувати їх через конструкцію вантажівки нереально, каже власниця худоби. Вона неодноразово зверталася до різних служб. Втім, у допомозі відмовили. Ми їх просто надіялись спасти. Ми до останнього бились, думали, що може нам вдасться. Тому ми вже, я ж говорю, ми вже тут ободрали і дерев'я, і траву, все, що тільки можна. Ну, потім ми вже потеряли надію, але все одно здесь нахожу хоч щось, я їм стараюсь дати, тому що вони вмирають, мені на глазах не кричать вот так вот. Авто в ветеринарній службі, яка й затримала вантажівку, пояснити поки що нічого не можуть. Щодо експертиз та ймовірної хвороби овець ветеринари не знають. Втім, розібратися мають на спеціальній комісії у міськраді Чорноморська. По даній ситуації завтра повинно бути засідання надзвичайно протипотічної комісії при міській раді. Там, мабуть, ви отримаєте коментарі від руководства і все остальне. По даному питанню мені вам більше сказати нічого.
перехоплення нелегального транспортного засобу, затримання контрабандиста і тактика ведення вогню на пересічній місцевості. Бійці спецпідрозділу прикордонної служби проводять тренування в польових умовах. Окрему увагу приділяють психологічній підготовці до бойових дій. І треба показати солдатам, що під час безпосередніх бойових зіткнень, безпосередніх бойових дій буде додатковий вплив на її свідомість. Вона має пристосуватися, вона має зрозуміти, що їй буде щось заважати. Він не буде приймати такі швидкі рішення, так само вирішувати якісь завдання, так само швидко, як в комфортних умовах полігону. Детальніше про те, як тренується прикордонний спецзагін, дивіться в суботу о 20-й в підсумках тижня. Спалах гепатиту А жовтяниці зафіксували в Одеській області. Про це повідомляють в регіональному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я. Спалах хвороби зареєстрований в загальноосвітній школі села Новоселівка Подільського району. Захворілі учні 3-го, 4-го та 11-го класів були госпіталізовані до медзакладу в інфекційне відділення. Очікуються результати лабораторних аналізів. В школі, де навчалися діти, проводиться повний комплекс профілактичних та протиепідемічних заходів. Майже 2000 доз вакцин від грипу мають доставити в аптеки Одеської області. Препаратів два види – це французька ваксі-грип та корейська GC-Flu. У ціні вони приблизно однакові. Зазначу, за даними чиновників, з 1 жовтня на ГРВІ захворіли більш ніж 28 тисяч людей. Причому 21 тисяча з них – це діти. Вже закуплено 456 доз вакцини «Ваксігрип» та «GC-Flu», зроблені заявки та найближчим часом до медичних закладів надійдуть ще 1985 доз вакцини. Ми вже почали імунізацію груп соціального ризику – це медичні працівники. Патронатні родини для дітей з'являться в Одеській області вже цього року. На думку фахівців, це дозволить неповнолітнім, яким тимчасово не можуть опікуватися рідні батьки, жити у родинах. За словами психологів, так дитина не відривається від соціуму та не опиняється у притулку. Тому потім їй простіше повернутися до родичів. Обіцяють також фінансування. Держава виплачуватиме учасникам програми приблизно 9,5 тисяч гривень на місяць, а також додаткові кошти на потреби дитини. Патронатный воспитатель, его профессионализм заключается в том, что он работает на восстановление и на помощь биологической семье ребенка. Это не обязательно мама-папа, это может быть бабушка и дедушка, это может быть тетя и дядя, что не всегда есть возможность такое учреждение. То есть ребенок не вырывается насильственно из семьи, а у него сохраняются контакты и возможность общения со своими близкими. У нас, коли буде група 16 чоловік, у нас буде проходити навчання. Навчання планується вже в листопаді 2018 року. Думаю, що зараз після конференції ми з представником партнерства по кожному кандидату ще окремо подивимося, і вже, щоб не було ніяких питань, тому що ж пакети документів відбір проходять, чи є всі документи відповідно до постанови, вже потім включаються в групу. Правоохоронцям вдалося зупинити розбійний напад на родину у Саврані. Двоє раніше судимих за розбої та викрадення автомобіля чоловіків 35 та 28 років у балаклавах та з вогнепальною зброєю увірвалися у приватний будинок. Проте про напад правоохоронці знали заздалегідь, тож у затриманні взяли участь бійці відділу швидкого реагування Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Також затримали 39-річну жінку. Вона підібрала будинок для нападу, а також роздобула нападникам набої до зброї. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна.
Іномарка протаранила житловий будинок. ДТП сталося о 2:00 на вулиці Іцхака Рабіна. Водій червоної «Хонди» не впорався із кермуванням і на великій швидкості в'їхав в будівлю. За попередньою інформацією, в машині перебувало троє осіб. Ймовірно, вони були п'яні. У водія виявили 1,75 проміли алкоголю в крові. На місце прибули рятувальники. Близько години вони діставали з розтрощеної автівки одного з пасажирів. За інформацією прес-служби патрульної поліції, пасажири сам Керманич були госпіталізовані. Величезний клен впав прямо на тротуар на вулиці Філатова. Лише дивом ніхто не постраждав. Дерево зачепило тільки дах аптеки та її вивіску. Комунальники вже прибирають територію. Я находился в соседнем помещении, услышал громкий звук достаточно, открыл двери, и в этот момент как раз это дерево завалилось. Оно было зеленое летом, в принципе, достаточно неплохое, был легкий ветерок. От легкого ветерка вот оно повалило вот это большое дерево. А единственное, что здесь, конечно, большой трафик людей, здесь очень много людей, которые ходят именно под этим деревом. Повезло, что в данный момент никого не было. Що відбувається на Донбасі та у Криму? Із лекціями на цю тему Україною подорожує колишній учасник бойових дій, уродженець Донецької області Володимир Жемчугов. Із лекціями він їздить в українські університети, ділиться тільки власним досвідом. Цей освітній проєкт із національно-патріотичного виховання молоді запустило Міністерство інформаційної політики 2 місяці тому. Плани Луганська область, Донецька область, Закарпатська область і окраїни, будемо так говорити, на ціль об'їхати більш такі віддалені куточки нашої країни, щоб донести те, що трапилося в Криму і на Донбасі, до усієї молоді. Щоб вони з перших уст почули, що саме трапиться у нас в країні і знали правду. Володимир Жемчугов народився на Донбасі, коли розпочалися бойові дії, пішов захищати територіальну цілісність України. Рік був в полоні у бойовиків ЛНР. Волонтер, учасник державних та волонтерських заходів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Слідкувати за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го телеканалу та у соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, дзвоніть нам за телефоном редакції 726-3226. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7-й телеканал.